У пункті пропуску Гоптівка, що на Харківщині, посилили заходи контролю. З запровадженням воєнного стану більш ретельно перевіряють документи та транспортні засоби, розповідає речниця служби Оксана Іванець. Основні зусилля зосереджені на посиленні, на додатковому посиленні кордону та режиму з Російською Федерацією шляхом залучення резервів до укомплектування прикордонних підрозділів, збільшення кількості прикордонних нарядів на броньованій техніці з груповою зброєю, нарощуванням інженерного і фортифікаційного облаштування. Крім того, активізувались оперативні заходи для упередження будь-яких провокацій на державному кордоні, проникнення ДРГ та протидії транскордонній злочинності. Вже є й перші відмовники. Так, за минулу добу, за зведеними даними, з трьох областей на сході вже було відмовлено у в'їзді в Україну 5 росіянам. Прикордонними підрозділами на ділянці східного регіонального управління, це Харківська, Сумська і Луганська область, за минулу добу було не пропущено 5 іноземних громадян. За таких правових підстав, як, наприклад, непідтвердження мети поїздки на територію України, це з'ясування обставин перебування на неконтрольованій території та на тимчасово окупованій території Республіки Крим, тобто перетин державного кордону в недіючих пунктах пропуска. Це встановлення фактів порушення законодавства України під час минулого перебування на території України. Упередження паніки, провокації та проникнення диверсійних груп – головна задача зелених кашкетів під час воєнного стану. Водії та пішоходи, які перетинали кордон на нововведення, здебільшого не скаржились. Ставились до перевірок з розумінням. Досматривали, ну, все нормально. Все як? Ну, більш тщательний досмотр був в цей раз чи ні? Ну, тщательний, да. Тщательний. Що перевіряли, що спрашували? Все спрашували, деньги, таблетки. Что-то такое. Посмотрели. Скажите, сумки. Пожалуйста, вот в связи с вот этим объявлением военного положения, как вы переживали, когда пересекали? Думаете, конечно, переживали. Ну, а как же? Ну, все хорошо. Ну, вот открывали, посмотрели, я сказал личные вещи с женой. Все, посмотрели, что там. Понятно. Тапочки, да все такое. Особых отличий не было от того, как до этого пересекали. Как часто, да, вы пересекаете границу и что? Ну, когда пересекали, было труднее, конечно. А сейчас попроще? А сейчас проще? Сейчас вроде проще. Чудово. Со стороны Украины или со стороны России? Со стороны Украины. Это все нормально? Сегодня даже проще, чем всегда. Ситуація в контрольних пунктах в'їзду-виїзду в районі проведення операції об'єднаних сил теж під контролем. Як зазначили прикордонники, за добу перед запровадженням воєнного стану спостерігалось певне збільшення пасажиротранспортного потоку. Наталія Білокудря, Андрій Домовий, агентство телевізіння «Новості».